Вітаю вас, друзі. Дуже складною ситуація залишається поблизу Авдіївки. Протягом останніх днів немає якихось суттєвих серйозних змін. Хоча російські пропагандисти розповідають про зворотнє. вдалося узнати нових успіхах на фронтах. Падавдіївки якихось деталей вони не наводять. Зате 47-ма бригада показала учора відео, як відбивала російські штурми поблизу Авдіївки, у тому числі знищуючи російську техніку за допомогою fpv-дронів. Мені складно сказати, наскільки це свіже відео, тому що росіяни стали набагато рідше використовувати бронетехніку для штурмів на цьому напрямку, тому що багато цієї техніки знищено або пошкоджено. Натомість росіяни дуже часто починають атакувати саме. Піхотою м'ясні штурми, так звані. Причому по цій піхоті так само активно працює і артилерія, і звісно ж ті самі дрони Камікадзе, які ми завдяки вам передавали у військо. Подяка за цю роботу 59 й бригаді. Але от що цікаво і чому можна було би повчитися у росіян, це те, що щойно вони десь просуваються поблизу Авдіївки, так одразу туди приїздить інженерна техніка, і вони починають зводити рити нові укриття. Ми з вами продовжуємо підтримувати воїнів, які зараз боронять Авдіївку. Учора було замовлено і ще дронів Камікадзе на цей напрям. Але також учора Росіяни намагалися атакувати вугледар. Проте про це вони чомусь взагалі не розповідали. Ну хіба що тільки один пропагандист. Дуже сухо сказав лідарське направлення тут також без змін Наші войська постоянно прощупують противника то на одному та на другому час. Він каже, що практично не було ніяких змін на цій ділянці фронту. Ну росіяни не змогли нікуди просунутись, але намагалися. 72-га бригада чорних запорожців показала, як це було. Росіяни колоною висунулись у наступ. Ця колона була розбита. Частина техніки наїхала на міни, частину техніки знищили із протитанкових ракетних комплексів. Росіяни. Так само, як і у випадку зі штурмом Авдіївки, використовували танки із протимінними тралами, а техніка, яка не була знищена із першого разу, добивалася тими самими дронами камікадзе. Дуже добре, що ми до 72 ї бригади завчасно їх поставили. На фронті в цілому ситуація дуже складна. Це означає, що ми маємо іще більше допомагати нашим воїнам. А у цей самий час у декого вже Починаються вибори. Ми ось ці росіяни. що ми інші росіяни. Коли Олексій Арестович почав займатися політичними маніпуляціями на тему мови і руского язика. Я одразу сказав, що він готується до виборів, і він власне це визнав в марці 24-го года. Якщо позволите обстоятельства, ви йдете на вибор. Да. Так, їх не назначили, я на них пойду. про свої плани балотуватися на пост президента України Арестович розповів, звісно, росіянам. А іншим росіянам він іще додав, що він планує створити також свою політичну силу, і росіянам він детально розповів про свою політичну програму. Да, це програма підвиборна це програма кандидата в президенти України. Я віддав на широке. Абсуждення, кому ж і розповідати про політичну програму кандидата на пост президента України, як не росіянам. І ще я казав, що Олексій Арестович став раптом таким сміливим у своїх антиукраїнських заявах, тому що він втік за кордон, і він це також підтвердив. я за буду будучи довгим, тому що у мене цілий ряд важливих міжнародних міроприятій, на многих из которых я ключовий спикер. Звісно, він втік з України не тому, що він хоче вільно нести антиукраїнську дичину, готуючись до виборів а тому що у нього дуже важливі заходи за кордоном. Ми з вами бачили, які це заходи. Це коли Арестович приходить до росіян і скаржиться їм на поганих українців. Для мене настоящий фашизм це записувати всіх русських фашистів. Але, в принципі, це проявлення того, що прийнято називати нацизмом. Багато хто почав вже порівнювати Арестовича із Шарієм, але я вважаю, що це порівняння некоректне, тому що Шарій втік і не повертається, а Арестович планує. Ви а, плануєте? Возвращатися в Україну до виборів, звісно тільки є нюанс того ж дня іншим росіянам у інтерв'ю він сказав, що скоріш за все до України до виборів не повернеться і буде брати участь у виборах дистанційно. То тоді питання, у якому із двох випадків він збрехав, напевно, у обох. Я начну говорити правду, Ще не всю пока. до всіх рано. Ну я і раніше говорив правду, ну та більше правди, этот та То есть раньше, Я точніше так, давайте совсем точно. Я все время говорив правду, але обходил... Потрібно... не взагалі це і ще відкрите питання, чи будуть наступного року президентські вибори в Україні, тому що під час воєнного стану їх проводити не можна. Крім того, політичний передвиборчий процес він буде розхитувати суспільство зсередини. Є дуже багато моментів, багато нюансів. Та й, хоча б питання, а як будуть голосувати наші військові, чи ми будемо? Створювати виборчі дільниці, скажімо, у окопах, чи ми будемо виводити війська, щоб вони могли проголосувати з іншого боку, на виборах наполягають наші партнери. Мовляв, Україна ж демократія, а значить, треба проводити вибори. Тільки вони не враховують такий нюанс, як повномасштабна війна. Власне, Арестович розраховує на те, що наступного року будуть президентські вибори в Україні, і тому він почав свою передвиборчу кампанію і навіть оголосив про свій маніфест Крім про свободу, не випускаємо мужчин з Росії, можна виїхати. Война Безним сложно но можна. У нас нельзя. Ну так, за законом не можна, тому що у нас повномасштабна війна і воєнний стан. Але як тоді він виїхав із країни, яка навіть гірша за так звану Росію? Ми говорімо, що це війна. За свободу, а реально свобод менше, ніж в путінській Росії. Простой показатель Путінська Росія в Україні немає свободи, на відміну від так званої Росії, каже нам Арестович. Але він казав прямо протилежне за тих самих обставин, коли в Україні була повномасштабна війна, і так само чоловікам було заборонено виїзд за межі України. Він тоді казав, що навпаки, в Україні величезна свобода. Поліка свобода і сила. Вот наше предложена. То есть это не просто свобода, это сильная свобода, сильное движение души. І це розвиття творчого потенціалу чоловіка. Чоловіче ставо наша заявка. Це корінна позиція президента Зеленського. Я його очень хорошо з цієї точки зору знаю. зараз. Обставини ті самі, але Арестович каже абсолютно прямо протилежне. Хоча напевно деякі обставини змінилися. Він розповідає, що проти нього відкрили кримінальне провадження, але він не винен. Возбуждено ви проти вас уголовне діло. Это вам помішає видане свою кандидатуру. На практиці невиновным, пока нет рішення суда. Я не думаю, що буде рішення суду. Ну і звісно, ключовий пункт його передвиборчої програми помиритися із так званою Росією. Народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно міріться. Це ж було вже Надо вернуться за стол. переговоров. Росія відкрита для обсуждения Рішення Ми ніколи не кардині від переговорів. Нам потрібно виходити на переговори. Але ви не подумайте, що це будуть якісь погані переговори. Ні, це будуть хороші переговори, під час яких Олексія Арестовича росіяни, звісно, не надурять. Вони будуть чесними. Росіяни ж не брешуть. Виходити на мирні переговори, стабілізуватися, але ці переговори повинні бути чесними. і Політя у Арестовича є навіть пропозиція до чесних росіян. Пропозиція подарувати їм частину захоплених територій України і відмовитись від від ідеї повернення території України військовим шляхом, а лишити тільки шлях політичний. Але це не те про що ви подумали. Так утричі не аби дачу території Путіна. У нього є далекосяжний план, як потім повернути території України і захоплених українців, які зараз є заручниками у так званої Росії. Треба просто почекати, поки помре Владимір Путін, тому що у війні зацікавлений тільки Путін. Ви ж пам'ятаєте, путінська війна? Росіяни воювати не хочуть. Ця війна по суті держиться тільки на путіна і на, його, на його окруженні. на путінський режим. Э, ну путінський режим. Не в сенсі путінська росія. Проте несправедливо було би з мого боку оминути увагою і інші пункти його політичної програми. Арестович планує врятувати економіку. Другий момент Це навести порядок в економіці. для порятунку економіки. У нього є так само простий і геніальний план. Треба просто взяти і запровадити надзвичайний стан у економіці, сфері національної безпеки, енергетиці та фінансах. А ще я думаю, що треба запровадити надзвичайний стан серед картоплі на ринку і було б. Непогано іще запровадити надзвичайний стан у телеграм-каналах, це точно мало би нам допомогти. Ну і мені здається, у команді Арестовича серед от саме економічних експертів дуже бракує оцієї істоти. Ну, якщо зараз у нас 20 гривень, а водка стоїть 100, да. значить потрібно яким-то образом найти 80 і купити цю водку. Ну сейчас мы ми її за 20 не купим. воно до речі, так само виступає за примирення із росіянами. Але скільки би Олексій Арестович не старався, для так званої Росії він усе одно не стане своїм. Російські пропагандисти вже вислухали його пропозиції і, м'яко кажучи, їх не оцінили. Не оцінили також його язикові маніпуляції. А Арестович тут вийде ну запасним ігроком каким-то в той же саме схемі, як використовували той же саме ОПЗЖ. Вот, значит, ми за русский язык, ми за те, чтобы не было розколу України по языковому принципу. Пусть свою только України Ну, от, вся ось ця вся Вот давним-давно вже банкротівшеся маніпуляція. Коротше, друзі. Олексій Арестович, як громадянин України, має право мріяти про вибори. Він так само може презентувати свою передвиборчу програму, тільки якщо вона не суперечить національній безпеці України. Але і ви маєте право робити прості і однозначні висновки щодо цього персонажа, до чого я вас власне і закликаю. І ще не будьте як Олексій Арестович, приносьте хоч якусь користь для своєї країни під час повномасштабної війни. Допомагайте силам оборони України, і я дуже радий, що ви це робите. Хто не каже, що ситуація в нашій країні дуже проста. Ні, вона надзвичайно складна, але ми маємо продовжувати боротися, тому що у нас немає іншого вибору, тому що ця війна вона за наше з вами виживання. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати сили оборони України і допомагайте українському війську усім, чим тільки можете. Це точно принесе більше користі, аніж пропозиції подарувати росіянам наших людей та наші території.